Українці не припиняють подорожувати до Тунісу. Агентства турів не скасовують, попри те, що від учора там запровадили надзвичайний стан. Нагадаю, 26 червня на курорті СУ стався теракт, загинуло 40 відпочивальників. Наталка Роб побувала в аеропорту Бориспіль, поцікавилась в українців, із яким настроєм вони вирушають до Тунісу і чому не бояться там відпочивати. Ось це термінал Бориспільського аеропорту. Майже 200 чоловік реєструються на виліт до Енфіди. Це один з аеропортів на півдні Тунісу, звідки туристів розвозять по курортних містах. Про те, що в країні надзвичайний стан, знають, але їдуть навіть із дітьми. Ні, не страшно. А знаєте чому? Тому що коефіцієнт вероятності, що щось там пройде, гораздо менше, ніж погибнуть в автомобілі. Тому що я в Туніс літаю раз 10 років, наприклад, да? в автомобілі їжджу чаще. І в автомобілі гораздо чаще попадають в аварію, чим в Тунісі стріляють. Ми їдемо віддихати. Ми знаємо, що там зараз надзвичайний стан, начебто великий, але то нічого. Тому що я відпочивав в Єгипті, коли була війна, і на курорті все було добре, спокійно, нормально. Я воював на Донбасі, я після Донбасу вже нічого не боюсь, розумієте? В авіакомпанії кажуть, наразі в Тунісі повітряний простір відкритий, і рейси ніхто не скасовує. Та й самі пасажири не здають квитків. Ну, ви знаєте, от громадяни України абсолютно на це нормально реагують. Ну, ви розумієте, коли людина купує квиток, там тратить якісь гроші, наші пасажири абсолютно нічого не бояться, їх нічого не зупиняє. Самі ж тунісці кажуть, що не варто боятися. Ось ці студенти навчаються у Харкові. Зараз їдуть додому відвідати родину. Не бійтесь їхати до Тунісу, там все добре. Туніс дуже гарна країна. Ми будемо захищати нашу країну і ми будемо боротися з тероризмом. Кожен буде почувати себе добре в нашій країні. Ласкаво просимо до Тунісу. Надзвичайний стан у Тунісі запровадили поки на місяць. Там посилені заходи безпеки. Армії та поліції надали особливих повноважень. Президент країни не виключає, що термін надзвичайного стану можуть іще продовжити. Наталка Роб, Євген Чижик. Новини на Першому.